Михайло із Кам'янця-Подільського отримав поранення на сході. Тимчасово пересувається на візку. Без сторонньої допомоги, розповідає медсестра Нелі Хімченко, хлопець обійтися не може. Щоб транспортувати Михайла з палати на маніпуляції, медична сестра залучає колег. Якщо не було ліфта, то носили хворих на ношах. Брали, допомагали нам лікарі, медсестри і молодший медперсонал. Ну, слава Богу, є ліфт. І тепер вже легше всім з ліфтом. Триповерхове приміщення Хмельницького військового госпіталю звели у 40-х роках минулого століття. Проект шпиталю не передбачав встановлення ліфта, розповідає начальник медзакладу Сергій Мельник. З початком бойових дій на сході збільшилася кількість важкотравмованих і, каже, виникла потреба в підйомнику. Збільшився потік важких хворих, травмованих, які не могли пересуватися самостійно, а потужності госпіталя у санітарах не було. Тому ми відчули гостру потребу в побудові ліфту для того, щоб транспортувати швидко і якісно травмованих і поранених на другий, на третій поверх, безпосередньо в реанімаційне відділення, а також операційне, які розташовані поверхом вище. Павло Гуцал лікувався в госпіталі разом із дружиною. Тоді на собі відчули, як важко підніматись з поверху на поверх. Я лікувався з дружиною і бачив проблеми. І ми сказали, так далі бути не може. В одіялах облеза ніхто носити більше в 21 столітті людей не буде. Через це цього все почалося. Постійна робота, 20 місяців постійна робота. Це дуже велика справа. Павло Гуцал об'єднав навколо ідеї встановлення ліфта однодумців. У вересні 2016 року у госпіталі створили благодійний фонд і розпочали збір коштів, каже директор фонду Володимир Долинський. Кошти поступали від організації, від фізичних осіб, від юридичних осіб, зі шкіл. Кошти поступали з дитячих навчальних закладів. Кошти були різні, від 50 гривень і до десятки тисяч гривень. Коли дзвонить, скажімо, людина представляється і говорить, я інвалід другої групи, ну, я хотіла б пожертвувати то, що можу. 50 гривень. Підйомник, який встановили у шпиталі, має кілька рівнів захисту. Всередині кабіни регулюється температура, є кнопки виклику медсестри та зв'язок з диспетчером. Юрій Курочка, Юрій Чорний. Новини. Поділля Центр.